Вітаю вас, 12 вересня на календарі. Про найважливіші новини другого дня робочого тижня розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску вівторка. Новий заступник мера Ужгорода. Чергова сесія міської ради. Корупція процвітає. Найгучніші останні скандали на Закарпатті. Нові маршрутки. Плюси та мінуси нового громадського транспорту. Чума свиней. Епідемія на Виноградівщині прогресує. Завалена відходами. Блокада сміттєзвалища на Хущині. Реконструкція ПЕТЕФІ. Зміна організації руху. Грибний сезон. Найбільш вражайні місця. Михайло Рівіс терміново скликає позачергову сесію облради. Депутати розглянуть та прийматимуть звернення до президента України Петра Порошенка щодо прийняття скандального закону України про освіту. Позачергова сесія обласної ради 7-го скликання відбудеться у четвер, 14 вересня об 11-й годині в Ужгороді у сесійній залі обласної ради. Йдеться у розпорядженні голови обласної ради Михайла Рівіса. Василя Гуманая затвердили на посаді заступника мера Ужгорода. Відповідне рішення ухвалила сесія Ужгородської міської ради. На засіданні визначили також нових почесних городян та лауреатів почесної відзнаки Ужгородської міської ради. Більше про те, які рішення ухвалили присутні на черговій сесії, далі у матеріалі. Депутатські звернення ігнорують. Про це перед початком засідання сесії заявив обранець міської ради Ужгорода Микола Сюсько. Запевнив, не вперше пропонує запити, які депутати голосуванням підтримують, однак реакції немає. Серед останніх депутат провів дослідження пішохідних переходів, які аварійні, а таких виявилось 5. Подав запит, аби обладнали їх освітленням. Минуло майже півроку, реакції жодної. Міський голова аргументує, можливості такої наразі нема. Триває вивчення проекту. Сьогодні вранці я отримав відповідь на запит, який був проголосований міською радою 2 рази, про те, що міська рада фактично розписалася в неспроможності правильно облаштувати пішохідні переходи. Депутат звинуватив мера і в небажанні запускати в роботу і інші затверджені проекти міською радою. Зокрема, говорив про громадський бюджет. Каже, таким чином міський голова підриває його авторитет серед виборців. Богдан Андріїв у свою чергу звинуватив обранця в популізмі. Люди думають, що якщо я ініціював даний проект рішення, то я відповідальний за його впровадження. На жаль, я зараз мушу сказати, що я не можу ніяк добитися у міській владі, щоб ці проекти були реалізовані. І знову ж таки, відповідальність тут у нас лежить на міському голові. Зараз вони реалізовуються. І не треба займатися тут популізмом. Будь ласка, навіть зараз назвуть вам адресу, де вони вже зараз, де будуть влаштовані ці об'єкти. Власне, на цьому дискусії у стінах сесійної зали завершились. Депутати приступили до роботи. До депутатів міської ради звернулися ужгородці так званого компотного району з проханням збільшити кількість автобусів зі сполученням Загорська-Курятовича та повпливати на поведінку водіїв у ставленні до дітей. Переповнені автобуси настільки, що дитина може чекати на зупинці автобуса, щоб сісти в нього, хоча б залізти якось, щоб двері закрилися. Щодо поведінки водіїв, ми кожен раз при всіх зустрічах з ними на цьому наголошуємо, тому що це не єдина скарга, скарг є дуже багато, але тут є чисто такий суб'єктивний фактор. Вони звертають на те, що нема кому працювати, що залишилось, от з того і вибираємо. Депутати підтримали жителів, ближчим часом ситуацію пообіцяли вирішити. Проголосували про прийняття медичної субвенції за програму забезпечення молоді учасників АТО житлом. В порядку денному сесії майже 20 питань про приватизацію землі шляхом викупу. Перед голосуванням до депутатів звернувся представник міської прокуратури. Відповідно до чинного законодавства, якщо воно суперечить генеральному плану, значить такий викуп дійсно неможливо, воно суперечить. Тож через відсутність генерального плану земельні питання з порядку денного були зняті. Згодом депутати ухвалили кадрові рішення, зокрема, розширили списки майнової комісії. Призначили заступника Ужгородської міської ради. Черговим у списку став діючий депутат Василь Гуманай. Пан Гуманай буде відповідати за комунальну сферу. Це робота комунальних підприємств нашого міста, це господарська діяльність, це управління майном міста. Вважаю, що докладу максимум зусиль в межах своїх можливостей в інтересах міста Ужгорода. Дякую. Ну а на завершення депутати Ужгородської міської ради обрали нових почесних громадян міста. Ними стали Омелян Сокач, народний артист, колишні консули Словаччини Янка Бурянова та Угорщини Ендре Саліпські.
На хабарі затримали суддю із Мукачева і начальника юрвідділу міського пенсійного фонду. Затримували їх працівники антикорупційної прокуратури Генпрокуратури України, слідчого відділу прокуратури Закарпатської області та співробітники Департаменту захисту економіки Національної поліції України. Суддя Мукачівського районного суду та начальник юридичного відділу пенсійного фонду Мукачева попалися на гарячому при одержанні неправомірної вигоди на загальну суму 8 тисяч гривень від члена спілки афганців Закарпатської області. Таким чином вони хотіли допомогти військовому оформити виплати компенсаційних коштів за період із 2012 по 2017 роки як члену спілки афганців Закарпаття. Наразі вирішується питання про затримання фігурантів справи. Слідство триває. За вчинення даного злочину затриманим загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна та із спеціальною конфіскацією. Днями наш край сколихнули новини про декілька гучних затримань посадовців при отриманні хабарів. Думки закарпатців із цього приводу дізнавалася Яна Шершун. Буквально на минулих вихідних з'явилася новина про затримання капітана патрульної поліції за хабар. Згідно інформації, яку оприлюднили на сайті Служби безпеки України, співробітники якої і викрили патрульного, капітан поліції для перевірки зупинив в обласному центрі автотранспорт. Без призначення жодних експертиз патрульний звинуватив водія в алкогольному сп'янінні та безпідставно вилучив водійські права і техпаспорт. За повернення документів поліцейський вимагав 11 тисяч гривень. І виникає закономірне питання від громадян. А в чому ж різниця між новою поліцією і старою міліцією? Хабарництво я не знаю, але мені кажеться, що не змінилося нічого. Від людей чую, що нічого не змінилося. Поліція ніби гарно, молоді хлопці, дівчата, красиво, все. Я не маю прецедентів, я не маю на власному досвіді можливості переконатися у зворотньому, звинувачувати їх у чомусь або ж, на жаль, хвалити. Але те, що я бачу зі сторони, то мені подобається. Не менш резонансним було затримання начальника відділу ПАТ «Закарпатгаз», який за безперешкодне підключення будинку до системи газифікації приватного будинку вимагав від підприємця 50 тисяч гривень. Уже оголошено йому і про підозру, і обрано запобіжний захід. Покарання, яке передбачено законодавством за вказане кримінальне правопорушення, це до 7 років позбавлення волі і також конфіскацію майна. І вже на початку цього тижня правоохоронці виявили корупційну діяльність судді Мукачівського міськрайонного суду та посередника. Суддя та начальник відділу місцевого пенсійного фонду запровадили злочинну схему додаткового заробітку. Так, за вирішення питання щодо прийняття судового рішення на користь позивача, а саме про виплату останньому компенсаційних, служитель Феміди та посадовець пенсійного фонду вимагали 8 тисяч гривень неправомірної вигоди. Розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 368, а це одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із спеціальною конфіскацією майна. Ми запитали від мукачівців, як вони ставляться до корупції. Я чула про такий випадок, но я думаю, що правосуддя, воно має бути якимось чесним, справедливим. Інша справа, що це залежить від кожного з нас, в першу чергу, оскільки кожного дня ми можемо самі так само боротися з корупцією, а можемо їй сприяти. Зрештою, що ми і робимо в лікарнях, в школах і в інших державних установах, аби полегшити насправді собі життя. Самого себе теж, але у верхах теж дуже-дуже велика корупція. При великому бажанні верхів, в першу чергу, риба гниє з голови. Тобто ви вважаєте, що спочатку треба все вирішувати на верхах, а вже потім ні. На місцях? Ні, кожен окремо на місці теж має, кожен має почати з себе. При тому, що люди усвідомлюють і свою відповідальність, боротьбу з корупцією вважають варто починати з верхів. І, на жаль, якщо пересічний громадянин визнає, що давав хабаря, завжди переконуватиме всіх, а найбільше себе, що це не корупція, а подяка чи відсутність вибору. А вибір є завжди. Ось як все було. Того ранку мій майбутній тато запізнився на роботу та порушив правила. В нього могли забрати права, але він заплатив. Він часто так робив. І мама теж. Так вони й познайомилися. Якого батько влаштував в престижний медвиш. Як саме? Звісно, він заплатив. І так співпало, що саме цей лікар приймав пологу у моєї мами. Я дуже люблю своїх батьків,
але ніколи не скажу їм цього, бо не можу говорити, ходити і майже нічого не бачу. До бюджету Мукачева надійшло понад 314 мільйонів гривень. За січень-серпень 2017 року до загального фонду міського бюджету мобілізовано 314 мільйонів 757 тисяч гривень податків, зборів та інших доходів. При уточненому плані 314 мільйонів 412 тисяч гривень. Понад план надійшло 345 тисяч гривень. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року надходження зросли на 71 мільйон 952 тисячі гривень або на 29%. А далі про те, куди витратили значну частину бюджетних коштів, навколо яких було чимало скандалів. На вулиці Мукачева виїхав новий громадський транспорт. 18 автобусів вже курсують містом. Правда, тільки у тестовому режимі та поряд із старими маршрутками. Коли ж автобуси запустять повністю та що з приводу нового транспорту, кажуть містяни, розкажуть мої колеги. Нові європейські автобуси в дії. Вже 6-ї ранку вони курсують Мукачевом. Сьогодні для усіх місцевих жителів діє 100% знижка. Проїзд безкоштовний. 12 вересня 18 сучасних маршруток виїхали на вулиці Мукачева. Це громадський транспорт європейського зразка. І систему електронного квитка, GPS-навігацію, Wi-Fi, пандусами, відеонаглядом тощо. Здавалося б, такі нововведення мали б порадувати місцевих. Однак не усі у захваті від нових автобусів. Незручно прибуває, тому що то ті автобуси, раніше графіки були кращі, а тепер я вже стою півчаса і нема автобуса. І салон не такий міський, розумієте, і люди наші ще не звикли до культурного, щоб зайти і вийти з автобуса. І цей турнікет, мабуть, мені кажеться, що його зламають дуже скоро. Найбільшим мінусом люди вважають систему оплати, поки вони не розуміють, як усе має відбуватися. Натомість міська рада поширила відеоінструкцію нового сервісу із перевезення пасажирів у місті та як ним ефективно скористатися. Для здійснення проїзду необхідно при вході в автобус піднести до валідатора електронного компостера проїзний квиток тривалого користування. Це може бути багаторазовий квиток, учнівський та картка Мукачівця, на якій встановлений транспортний додаток. Для пільгової категорії вона замінить пільгове посвідчення та дасть можливість безкоштовного проїзду. Кажуть, що ти не картку Мукачівця. У вас є? Є. Дві неділі я чекаю. Кажуть, по карточкам там дуже велика проблема, черги. Теж був не густо, я в очередь, завтра прийду. Карточки? Там буду одноразові, це практично, я думаю, що буде. А у вас є карта Мукачівця? Ні, нема. Плануєте робити? Да. Самі ж водії поки не на 100% розуміють, як відбуватиметься оплата за проїзд у нових автобусах. Карточна система буде. Лише ті, хто мають карточку Мукачева, зможуть їздити? Ні, можуть їздити і такі, що мають, ну, що не мають карточку, будуть платити 4 гривні, буде оплачуватися. Ага. Готівкою будуть платити? Готівкою. Ага. Ну, я так думаю, ну, не знаю, мали бути волонтери, які мали розказувати людям за проїзд, розумієте? Ну, я як водітель, я не знаю. У міській раді ж переконують, проїзд зроблять повністю безготівковим. Та вартість його так і залишиться незмінною – 4 гривні. Сподіватися на зменшення ціни за проїзд, попри те, що транспорт комунальний і придбаний за майже 45 мільйонів гривень, а це кошти платників податків Мукачева, не доводиться. Тим часом самі ж мукачевці кажуть, нарешті довгоочікувані автобуси запустили. То є нове, то всім всі подобає. Акуратні, по-перше, удобні. Безсумнівно, це позитивні зміни у нашому місті, кажуть мукачевці. Та багатьох і досі турбує той скандал, який виник навколо цих автобусів більше тижня тому. Нагадаємо, нещодавно правоохоронці встановили, що посадовці під час тендерних торгів здійснили закупівлю 20 міських автобусів за завищеними цінами. Поліцейські кажуть, мова про розтрату 4 мільйонів 700 тисяч гривень коштів платників податків Мукачева. Тож слідчий відділ Мукачівського відділу поліції відкрив кримінальне провадження за розтрату майна. Райони Закарпаття отримають нові машини швидкої допомоги. Автівки марки Citroen Jumper обладнані всім необхідним сучасним устаткуванням згідно із європейськими протоколами. Закарпаття у рамках реалізації спільного проєкту Міністерства охорони здоров'я та Міжнародного банку реконструкції та розвитку отримало 22 автомобілі швидкої допомоги загальною вартістю 1,684 мільйона доларів. 9 авто раніше вже отримали Хуський, Міжгірський, Свалявський, Мукачівський, Тячівський, Перечинський, Рахівський, Воловецький та Іршевський райони.
Вірус африканської чуми – тема надактуальна уже протягом не одного місяця у нашій області. Чи не щодня виявляють нові випадки зараження у кожному районі? Так, нещодавно на фермі у селищі Вилук, що на Виноградівщині, загинуло 10 свиней, після чого там ввели карантин та провели запобіжні заходи. Наразі населений пункт у зоні спостереження. На сесії районної ради запевнили, і з вірусом борються. Для цього є окрема програма, до якої, до речі, внесли зміни. Більше про це Олександра Балух. Вірус африканської чуми поширюється дуже швидко. Смертність від захворювання у тварин складає 90%. У нас в області на даний момент зареєстровано 37 свиногосподарств різної форми власності, із яких на 1 вересня свинополівля вже утримується тільки у 28. Так от на Виноградівщині нещодавно знищили сотні голів тварин і провели їхнє захоронення. Біля самих меж на території господарства, там ззаді є в них така територія, там вириті дві великі ями, і на сьогоднішній день трупи скидаються туди, значить спалюються, і рештки обробляються хлорним вантом, і рештки зариваються в землю на глибину не менше 2 метрів. Голова Виноградівської районної ради каже, проблему визнають. І після випадку зараження вірусом африканської чуми на фермі у Вилку довелося внести кілька змін до програми із боротьби АЧС на засіданні районної ради. Це надасть змогу більш якісно та ефективно закупити там необхідні матеріали для якісної роботи і в цьому напрямку. Наразі населений пункт у зоні спостереження. Свинокомплекс «Тиса-Захід», де є 10 фактів підтвердження вірусу африканської чуми свиней. Підприємство оголошено карантин. Зараз там проводяться спалювання, знищення техніки, проводяться вилок. З сьогодні проводяться подвійні обходи по вилученню свиней у людей. При тому, що закарпатці вже достатньо інформовані, все одно не дотримуються усіх правил запобігання вірусу АЧС. Фахівці Держпродспоживслужби вкотре закликають при підозрах на африканську чуму та загибелі свиней негайно звертатися в районне управління, аби попередити поширення епідемії. На Хущині досі актуальна сміттєва проблема. Дійшло вже до блокади місцевими жителями тамтешніх сміттєзвалищ. Зокрема, золотарівчанам увірвався терпець, і окремі з них хочуть закрити єдине у районі паспортизоване сміттєзвалище, яке знаходиться майже на околиці їхнього села. Як пояснюють люди, сюди звозять сміття із усіх усюд, а права такого у них нема. Та й саме сміттєзвалище просто завалене відходами, а від цього вже страдають місцеві. У ситуації розбиралася Вікторія Василинець. Сміттєва проблема на Хущині набула неабияких масштабів. Купи непотребу можна побачити усюди, як у водоймах та лісах, так на придорожніх смугах та їх околицях. А що вже казати про несанкціоновані сміттєзвалища, які є майже в кожному населеному пункті району. Єдине паспортизоване сміттєзвалище знаходиться у Золотареві, і воно теж завалене відходами. Наразі його існування взагалі під питанням. Люди нарікають, що сюди звозять відходи з усіх усюд. Ми не можемо нічого зробити. Нашого сміття тут може 10%. Усе везуть із усього району. Тут є і сторожі, і то, і всі. Ніхто ніч не може зробити. Дуже би ми його хотіли закрити. Ми живемо тут недалеко. Все розносить. І ворони, і воздухом все розносить. І вже скоро в наших колодязях вода буде в та, що все тут змиває. Ми тут живемо близько, коло цих крош. Пити не можуть. Йшли люди всі з села пити воду, а тепер вже не йде нікого пити. Ми вже водили в хуст. Ото звозять із усіх сел, із Вульшана, із Нанкова, з усіх сел. І тут коло селої дороги. Тут дихати невозможно. Тут є наша земля. Одно, друге, води всі. Я вже 2 колодязі, 4 рази чистив. Актуальна сміттєва проблема призвела вже до блокади місцевими жителями тамтешнього сміттєзвалища. Проблема в тому, що всі сусідні села привозять мусор, плюс наше село мусор не утилізується. Дуже багато мусора, зараз бачите, залишки осталось, виходять на проїжджу частину. Треба щось, якусь проблему цю рішати з тим, щоб мусор відвезти і більше сюди, щоб його не вивозили. Однак були й такі, які розуміють, що закриття сміттєзвалища проблему не вирішить, тому думки розділилися.
Тут золотарівчани розділилися. Одна частина дійсно хоче привести у порядок дане сміттєзвалище і закрити його. Інша частина, скажімо так, тих, хто не так близько проживає біля самого сміттєзвалища, виступає за те, щоб навести порядок, заборонити іншим мешканцям сусідніх населених пунктів заїздити сюди і викидати сміття, і продовжити роботу даного паспортизованого сміттєзвалища. Власне, ні закриття золотарівського сміттєзвалища, ані наведення ладу на ньому і заборона викиду тут твердих побутових відходів з інших сіл не ліквідують сміттєву проблему. Вихід є, і це намагалися пояснити селянам керівники району, які зініціювали дану зустріч громади та влади. Питання піднімається правильно, але поки громада не зрозуміє, що не від рівня керівників району, області, села, це залежить, поки громада не зрозуміє, що це залежить від їх, тому що їхнє спільне рішення повинно бути направлено в якомусь правильному руслі. Маємо за мету з Юрієм Олексійовичем здійснити робочі візити у кожен населений пункт з тим, щоб підняти проблему і все ж таки, можливо, десь достукатися до якоїсь із громад, яка би пішла нам на зустріч, у тому плані, щоб дати дозвіл для будівництва сучасного заводу по переробці твердих побутових відходів, на якому залишали бося 20% відходів, органічних відходів, а все решта йшло би на сировинну переробку. Зрештою, вирішили локалізувати сміттєзвалище у короткі терміни. Сьогодні вночі у ДТП на Ужгородщині загинула жінка-пішохід. Житель ЧОПа, перебуваючи за кермом автомобіля Volkswagen, наїхав на 46-річну мешканку села Ратівці, яка рухалася по проїжджій частині дороги. Внаслідок ДТП пішохід померла на місці аварії у селі Сюрте. За результатами медосвідчення та вміст алкоголю у крові, водій був тверезий. За даним фактом, поліція розпочала слідство та відкрила кримінальне провадження. В Ужгороді у понеділок увечері замінували будівлю поліцейського облуправління захисту економіки. Вчора ж увечері надійшла інформація про імовірне замінування будівлі управління захисту економіки ГУНП України у Закарпатській області, що в Ужгороді по вулиці Можайського. Правоохоронці провели обстеження приміщень будівлі на наявність вибухонебезпечних предметів. Їх не знайшли, повідомляють в управлінні ДСНС України у Закарпатській області. Біля Тиси на кордоні з Румунією зловили чергового водолаза-контрабандиста. Завдяки інформації від місцевих жителів та від румунських колег, котрі виявили на своєму боці 4 пакунки із сигаретами, українським прикордонникам вдалося затримати громадянина, який переправляв тютюнові вироби вплав через річку Тиса. Справу передали до суду, повідомляють прикордонники. В Ужгороді розпочинають реконструкцію площі Петефі, що триватиме близько 2 місяців. Від вулиці Митрака до вулиці Толстого запланована реконструкція інженерних мереж. У зв'язку з цим організацію руху змінили. Як саме? Далі у матеріалі. Майже 2 роки без асфальту, і тут руки таки дійшли. В Ужгороді розпочинають реконструкцію площі Петефі. Заплановані роботи складаються з 3 етапів. В першу чергу будуть займатися заміною водовідведення. Планується повністю всі мережі, які знаходяться по даній площаді, повністю відновити. В зв'язку з тим, що ці мережі є іще із минулого століття, і, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня вони робилися тільки в процедурі ремонту, як і тротуарна зона, так і проїжджа частина. Роботи першого етапу складають більше як 3 мільйони гривень і обіцяють їх виконати до завершення 2017 року. В загальному ж на реконструкцію заплановано витратити понад 11 мільйонів гривень. Переможець тендеру – ТОВ КБК. Зі слів директора департаменту міського господарства, ця фірма роботи в місті ще не проводила. Підрядник же каже, до роботи готові, всім необхідним забезпечені. Ми спочатку підготувались і спочатку зробили закупівлю матеріалів, как уже сказали, прозвучало ранее, провели организационные вопросы для того, чтобы, скажем так, в кратчайшее, чтобы не ждать, и не было, там не смотрели, как-то там было все, опять же, как я говорю, в кратчайшие сроки сделано.
Допоможуть з технікою представники водоканалу. Та хоч підрядники запевняє про швидші терміни, конкретної дати не називає. Після заміни водовідведення займуться і благоустроєм площі. Зокрема, буде викладена бруківка. Озеленення думають і над тим, як зробити більше місця для парковки. А тим часом рух площею буде перекрито. Повністю рух буде по даній площі перекритий. Зроблено інше планування розмежування одностороннього руху, тобто по вулиці Мукачівській і по правій частині площі Шандора-Петефі буде двосторонній рух. Регулювання в режимі світлофорів буде змінена і, в принципі, на всіх сайтах висить повністю вся план, схема. Варто звернути увагу і пішоходам, адже буде змінено і місце знаходження зупинки громадського транспорту. Номер 3 перенесено до Ужгородської дитячої школи мистецтв на площі Петефі 20. Зупинку автобусів номер 1 та 2 на вулицю Мукачівську 46 біля взуттєвої фабрики. Ну а після Петефі роботи плавно перейдуть на площу Театральну, де, нагадаємо, роботи обіцяли розпочати ще влітку. Тож жителям міста варто набратися терпіння, судячи з минулих досвідів подібних робіт в місті. Вони, на жаль, тривали понад 3 місяці. Паче, що ні представник підрядника, ні міської ради конкретних термінів не називають. На Закарпатті вкотре подорожчає алкоголь. У головному управлінні ДФС у Закарпатській області інформують, що згідно із постановою Кабміну, яка набула чинності 9 вересня цього року, суб'єкти господарювання мають зважати на підвищений розмір мінімальних оптово-відпускних і роздрібних цін на окремі види алкогольних напоїв. Зауважимо, що мінімальна роздрібна ціна на півлітрову пляшку горілки збільшена на 10 гривень із 70 до 80 гривень. Згідно із постановою, мінімальні роздрібні ціни на горілку і лікеро-горілчані вироби підвищилися із 348 гривень до 397 гривень за літр 100% спирту. Оптово-відпускні ціни на цей вид продукції підвищуються на 19,5% до 268 гривень за літр 100% спирту. Мінімальні ціни на вина натуральні підвищені на 12% до 37 гривень за пляшку 0,7 у роздрібній торгівлі, на кріплені вина і вермути на 7% до 45 гривень, на шампанське за пляшку на 13% до 79 гривень. Крім того, передбачено збільшення мінімальної оптово-відпускної ціни коньяку «Три зірки» з нинішніх 336 гривень за 1 літр до 386 гривень, роздрібної із 524 до 597 гривень. Чотири зірки, відповідно, із 352 гривень до 412 і із 599 гривень до 645. П'ять зірок, відповідно, із 384 гривень до 495 і із 599 до 692 гривень, повідомили у ДФС у Закарпатській області. Дзвонити в Європу українцям, можливо, стане дешевше. У Європейському парламенті запропонували скасувати роумінг поміж ЄС та Україною. Такий проект у рамках Східного партнерства стосується ще двох країн – Молдови та Грузії. Його розглянуть на засіданні Комітету із закордонних справ Європарламенту післязавтра, 14 вересня. Про це повідомляє Радіо Свобода. Додамо, що окрім скасування плати за роумінг, проект включає в себе розробку нового плану для збільшення інвестицій в Україну. Розглядатимуть документ повністю 24 листопада під час саміту Східного партнерства. У ЖНУ оголошує додатковий набір вступників на вакантні місця ліцензованого обсягу. Набирають студентів за спеціальностями освітнього ступеня магістр, крім спеціальності право та освітнього ступеня бакалавр на основі здобутого молодшого спеціаліста і тільки заочна форма навчання. На Закарпатті у розпалі грибний сезон. Запеклі грибарі виходять на полювання, а ринки краю рясніють під березовиками, червоноголовими та білими грибами. Які місця Закарпаття виявилися найбільш врожайними цієї осені та які секрети їх збору? Далі у сюжеті. Для справжнього грибаря ласа пора триває майже цілий рік. Та ще з дитинства кожен знає, що саме восени можна зібрати не один кошик грибів. Більшість жителів Виноградівщини займаються їх збором, реалізацією та заготівлею на зимовий період. Білі гриби, або в нас щас нема, бо засуха трудно було. Голубінки є ще, голубінки, волнушки, лисички бувають.
Різні гриби ростуть. Це підберезник, а це козарик. Жителі Виноградівського району також діляться своїми знахідками. Не на камеру деякі грибарі зізнаються, що вага найбільшого знайденого гриба – близько 1,5 кілограма. Відмічають, що у період після рясних дощів можна зібрати щедрий урожай і зробити запаси на зиму. Найбільший гриб – кіло і сто. Весною знайшли в маю місяцю. Кіло, сто – великий такий гриб. Великий гриб. В цілому Виноградівщина багата на урожай дарів лісу цьогоріч. Місцеві кажуть, що краще всього шукати гриби з самого ранку або ж після дощу. Найбільше вдаль місця для їх збору – подалі від доріг, в глиб лісу. Вранку можна знайти, може після обіду. Традиційно актуальним щороку є питання отруєнь. Як правильно відрізнити отруйні гриби від їстівних, ділиться досвідом і пані Марія. Каже, слід бути обачним і дотримуватись не тільки рекомендацій по їх збору, а й правил приготування. Я вже знаю з малку, що їстивний гриб і ще в школі вчили. Ми в селі так живемо та відрізняємо, ходимо часто. Поганий то на ньому такі плямки бувають. І вони не ростуть разом, вони ростуть так віддельно. Грибарі з багаторічним досвідом діляться таємницями правильного приготування страви з грибів на зимовий період. Їх можна не тільки засушувати і закладати в банки, а й робити смачний паштет. Паштет робиться, чистимо, нарізаємо, беремо м'ясорубку, молоти, трошки перця додати, цибульку, чеснок. Воно віддільно і вжарювати, потім змішувати і в баночку ще класти на стерилізацію. Не менш актуальними залишаються питання цін. Закарпатці кажуть, вартість завищена, тому намагаються збирати дари лісу самостійно. Свіже, по ідеї. Дуже дорого, по 70 продають у Вилядино. Наразі грибний сезон в самому розпалі, тому слід поквапитись і зібрати багатий урожай грибів до настання заморозків. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Час» розкажемо про таке. Чужі відходи. Куди вивозять виноградівське сміття? Школи – до ладу. Благоустрій освітніх закладів. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!